І напад на столичного чиновника. Володимир Слончак, заступник голови КМДА, потрапив до лікарні зі струском мозку. Напередодні ввечері на нього напали. У Слончака діагностували закриту черепно-мозкову травму, забиття голови. Накладено 14 швів. Володимир Слончак працює у Київраді з 2005 року, був головою наглядової ради Київміськбуду. І 2 роки тому на його життя вже було скоєно замах двічі.